З'явилося відео з камер спостереження із середини будинку, де мешкає Віталій Кличко. І ось на кадрах, зараз ви їх побачите, на кадрах видно, як зо два десятки правоохоронців заходять до під'їзду. Частина у формі, озброєна, частина у цивільному. Ось двоє правоохоронців піднялися на поверх, де знаходиться квартира міського голови. Кілька разів дзвонили просто до його помешкання, а згодом у двері сусідки навпроти. І після того, як правоохоронцям ніхто не відкрив, вони ще деякий час залишалися на сходовій клітці.